На вихідних відбувся 12-й міжнародний різножанровий фестиваль мистецтва «Art Talent Fest 2017». На сцені Київської муніципальної академії танцю імені Сержа Лифаря показували свої таланти і учасники хореографічного колективу «Флеш» Пирятинського районного будинку культури. Серед представників номінації «Дитячий та народний танець» учасники хореографічного колективу «Флеш» помітно виділялися поміж колективів, а саме віком. Адже керівник «Флешу» Оксана Сегеда виховує найменших танцюристів 3-7 років. Своїми танцювальними здібностями цього дня малята зачаровували як глядачів, так і журі. Залишивши нікого байдужим, обидві групи колективу «Флеш» отримали срібло на фестивалі мистецтва «Art Talent Fest 2017», що відбувався у Києві. За номер джунглі, дипломи і срібні медалі. Друге місце. За номер черепахи. Друге місце. І хочемо об'явити віддільно і попросити ваших аплодисментів в честь того, що спеціальним призом журі за смілий шаг на фестивалі Art Talent Fest 2017 награждається хореографічний колектив «Флеш» город Пирятин. Ваші аплодисменти.